Вітаю! До Львова з полону повернувся 19-річний герой Айдару, а українці поза війною готуються до виборів. Це новини 2015. Про найважливіші події понеділка більше вже за мить. З полону додому львів'янину терористи відрубали руку за тризуб. До виборів місяць, чи будемо жити по-новому з новим парламентом? 3 місяці без світла підприємцям ринку у Львові урвався терпець. Повернувся живим 19-річного айдарівця, якому у полоні терористи відрубали руку з татуюванням тризуба. Обміняли на родича одного з ватажків ЛНР у Луганську. Хлопця вже привезли додому, до батьків на Львівщину. З зони АТО повернулася наш кореспондент Жанна Ліщенко. Вона була присутня при перемовинах про побачене та пережите з зони війни. Далі у сюжеті. До полону Василь Пелеш потрапив 26 серпня пораненим під час бою під селищем Хрещовати. Звільненню хлопця з полону сепаратистів передували кількадобові перемовини. І ось за 9 кілометрів до Луганська відбувається обмін. А також узгоджуються наступні можливі звільнення полонених. Село Насєвське, я їх міняю. Там обмінний фонд буде. Там у мене основний обмін йде. Це просто я сюди, тому що мене попросили іменно Васю поміняти вашого. Тому я сюди приїхав. Представники так званої ЛНР охоче пішли на перемовини, оскільки у полоні айдарівців опинився родич одного з лідерів луганських терористів. До перемовин і безпосередньо самого звільнення долучилися краяни Василя з Львівщини. Є багато фактів, є багато цікавих речей. Я не можу їх всіх говорити, тому що на майбутнє мені теж потрібно буде займатися цим ділом, обмінювати наших пленних на їхніх пленних, привозити їм їх домой, к своїм родним і близьким, к матерям, які плачуть і чекають своїх дітей, не знаю, де вони ділись, де вони пропали, тому що інформації ноль. Ми йдемо в переговори. Є багато варіантів. В чому складнощі, що треба всіх передзвонити, за кожного договоритися, потім зібрати всіх, по всіх блокпостах передати, що їдуть, везуть. І коли ти везеш пленних, то можуть і гради падати. Ну, там таке, то непредсказуємо. Міняли ми перший раз 13 чоловік, це були танкісти, а зараз будемо міняти ще одного нашого, він сам Самбора, Василь його звати, в нас по позивних монах кличуть. І от зараз будемо чекати, поки його привезуть. Зустрічає хлопця і лікар-хірург. Василь отримав важкі поранення в бою і психологічні травми полоні терористів. Василь, ти знаєш, що ми тебе не бросили? 4 пацани в машині згоріли, я лишився. Старий список? 4 погибли? Так. Погляді, що він тут серед нас уже. Так що довезем. Все буде на плані. Василь єдиний, хто вижив під час обстрілу під Хрещуватим і так потрапив до рук терористів. Показує побратимам сліди пережитого у полоні, де утримували його понад місяць. На руці у хлопця було тату тризуба. Терористи позбавили героя руки. Полегшення, сильне полегшення. Без руки лишився. Там на ній був один тризуб, на лівій ще один. То право відсікли. Постійно давили морально сильно. Казали, що вони б'ють тільки через те, що я коліка тепер. Побратими зробили герою ще один подарунок. Як тільки-но з'явився зв'язок, хлопець зміг поговорити з мамою, яка з нетерпінням чекає повернення сина додому в старому Самборі. Доброго дня. Добрий день. Пізнаєте? Пізнаю. Я скоро буду вдома. Так. А де ти зараз є? Ще поки що. Де? Ще поки що в Луганській області. Скажи, в дорозі прийшли. В дорозі. Алло. Ну, я чую. А як ти це чуєш? Та нормально. Це я скоро буду. Перш ніж виїхати з небезпечної зони, Василь зустрівся з побратимами, як вони кажуть, на щастя. Василь зізнається, що у полоні думки були про одне – вибратись. Тепер 19-річний хлопчина вже думає, як закінчити перерване навчання і навчитися усе робити лівою рукою, каже, без правої важко. А після лікування, реабілітації є надія мати протез. Принаймні йому пообіцяли допомогти.
Під час перемовин про обмін склали нові списки полонених і почали домовлятися про звільнення ще трьох галичан. Віці кажуть, це велике везіння, коли вдається домовитись. Як тільки нас збирається обмінний фонд, так називаємо, хоч нам і говорять, що в нас немає війни, але війна йде. Тому, коли з'являються воєнопленні, ми завжди іщемо можливість помінятися з противником своїх солдат. Ми своїх не бросаємо. Коли ми вже поверталися з точки зору обміну полоненими, снайпером було вбито одного айдарівця. Проте до нас прийшла і одна добра звістка. Почалися перемовини про звільнення з полону 45 людей, яких тепер життя поділилося на дві частини – до і після полону. Хочеш миру, готуйся до війни. У Львові щотижня вчать містян тримати зброю в руках, надавати першу медичну допомогу та розпізнавати міни. Попри перемир'я, українці згадують уроки цивільної оборони та вчаться стріляти. Чому львів'ян вчать воювати? Далі у сюжеті. У Левандівському парку і пенсіонери, і матусі з маленькими дітьми вчаться навики військової справи. Сашко Іванець розглядає муляж гранати. Він знає, що це не іграшка для дітей, і від таких речей може бути біда. Кидати? Щоб вони коли зривається, то може багато чого зробити, ранити, вбити взагалі. Дмитро військовий повернувся із зони АТО, він звільняв Слов'янськ та розміновував щастя. У Львові хлопець вчить дітей та дорослих, як захистити себе в бою. Каже, у Слов'янську такі навики допомагали цивільним протистояти терористам. Невідомо, як буде далі, і навички пригодяться, як ми бачимо, у нашому бою в Слов'янську, Луганську, бувшому. Ну, не бувшому, нашому є, він і буде наш. Просто навички там потрібні. Володимир Дичко зброю тримав ще в армії. Прийшов на навчання, бо на випадок війни у Львові піде в партизани. Це мені вже 57 років, так що я думаю, якщо буде війна, обов'язково буду партизаном. Хочеш миру, готуйся до війни. Це гасло взяли на озброєння львів'яни. Навчання військовій справі проходять щотижня у різних районах міста. Як би не називали цей стан, який зараз у нас відбувається, чи тимчасове перемирення, чи не перемирення взагалі, тому що ми знаємо, що тривають військові дії. Цей час, як вся країна, так і львів'яни, зокрема, повинні використати для того, щоб підготувати себе. Дай Боже, щоб ці знання ніколи не пригодилися, але вміти захистити себе, знати першу необхідну інформацію, як діяти, коли, не дай Боже, станеться біда, це є великий наш обов'язок. Думаю, що ми збільшимо кількість цих навчань, в деяких районах буде двічі проводитися, наприклад, в такому районі, як Шевченківський, оскільки є там Грінченка і Рясне-2, умовно кажучи. Наступні навчання, швидше за все, що відбудуться в Величаківському районі. Прийоми рукопашного бою, навички зі стрільби, перша медична допомога при пораненнях та як не наступити на міну. Львів'яни можуть пригадати собі призабуті колись уроки цивільної оборони. І тому ми в Верховній Раді наполягали на тому, аби у навчальні програми шкільні знову повернули оцей предмет. Я не знаю, як він там колись називався, цивільна оборона, але я пам'ятаю, з власних років, як нас возили в тир, ми вчилися стріляти. Це все знівельовано, даруйте. Але в тому навчальному закладі, в якому я пропрацювала 22 роки, перше моє місце і перша моя аудиторія там була військова кафедра. Тобто там була військова кафедра, через ту військову кафедру проходили всі студенти. Всі військові кафедри у всіх вишах знищили, зліквідували. Залишили тільки кафедру військову в Львівській політехніці, яку також абсолютно мінімізували. Розумієте, який це жах? Тобто таке враження, що Україна абсолютно роззброїлася. Україна зняла свої кордони і запросила ворога до себе. Було би дивно, коли Путін цього всього би не робив. Він робить це з позиції своєї держави, а ми маємо це робити з позиції своєї держави. Військові навчання – нагода реально побачити та врахувати усі небезпеки війни. Те, що раніше українці бачили лише по телевізору, сьогодні можуть опанувати для власного захисту. Ярина Матвій, Віктор Сембратович, новини 2015, Другий телеканал. І за місяць до виборів кампанія вже у розпалі, а про адмінресурс ніхто не забув. Про старі та нові методи ведення агітації та як пройдуть вибори до парламенту – далі у сюжеті. Більша половина сьогодні чинної влади в Україні – учасники виборчих змагань. Чи не вплине це на результат волевиявлення? Адже, як показує практика українських виборів, аргумент влади був чи не найвагомішим у цьому процесі. Це найбільший негатив цьогорічних перегонів, переконаний депутат Львівської міськради Зиновій Сірик. Йде на вибори блок Порошенка. Порошенко як президент взяв відпустку? Не взяв. Тобто
всі важелі, які він має управління державою, це саме ім'я керує блоком, який йде. Це неприйнятно для правил цивілізованої політики. Однак громадські активісти переконують, хоч представників влади у виборчих перегонах є багато, адмінресурсу поки не спостерігають. Кандидати по одномандатних виборчих округах, вони почали свою діяльність, свою агітацію не так давно, буквально там тиждень-півтора. Дехто її ще не почав. Тому взагалі за цей місяць такого, як адміністративний ресурс, вертикалі, яку ми бачили там на попередніх виборах 2012 року чи ще раніше, зараз такого не відбувається, немає цих ознак. Суспільство вже зовсім інше. Аби бути ціллю адміністративного ресурсу, переконані у громадському русі, чесно. Ми сподіваємося, що на цих виборах адміністративний ресурс не буде застосовуватися так, як на попередніх, оскільки ми бачимо певні зміни і в політикумі, і в настроях у суспільстві. І я покладаю особисто великі надії на наших громадських активістів, які будуть не тільки моніторити, а й активно говорити про ці випадки, які вони побачать. А також сподіваюся, що люди настільки змінилися вже, що вони не будуть піддаватися тому тиску. Але так вважають не всі. Небезпека використання свого службового становища під час виборів надзвичайно висока, впевнені активісти з Дніпропетровська. Не застосування адмінресурсу, це лише може бути добра воля керівників районної влади, обласної влади, державної влади. Тому що навіть якщо в Києві керівники кажуть, ми не застосовуємо адмінресурс, все одно знаходяться люди, які на місцевому рівні хочуть допомогти одним з кандидатів чи партій. Окрім цього, громадські активісти певні, махінації адмінресурс можливий лише через те, що покараних за зловживання під час виборів практично немає, а їх і дійсно мало. Ось кадри дворічної давності, так звані журналісти у спортивних формах, бійки, порвані протоколи і пусті бюлетні. Це проблемні, як їх тоді назвали, округи. Винні досі не покарані. А частина з тих, кому й підробляли голоси, знову йдуть до влади. Шановні, ви будете внести кримінальну відповідальність згідно статті 171 Кримінального кодексу України. Все сказали. Чи не повториться історія, покаже хіба що час і склад вже нового народнообраного парламенту. Андрій Фок, Олег Возний, новини 2015, Другий телеканал. І про те, якими будуть парламентські вибори, ми говоримо сьогодні з нашим гостем. Це Микола Щур, експерт виборчого права. Пане Миколо, вітаю вас. Дякую, що ви прийшли до нас на ефір. Ну, власне, чого чекати? Чи будуть цього разу справді чесні і прозорі вибори, за що боровся Майдан, чи все ж таки без старих схем не обійдеться, на вашу думку? Я думаю, однозначно про всі округи говорити не приходиться. Так як в тих мажоритарних виборчих округах, де буде висока конкуренція між кандидатами, там, я думаю, все-таки і можливі будь-які технології, будь-які маніпулятивні такі різні речі на користь того чи іншого кандидата. Але в більшості, я думаю, якщо говорити загалом, порівняти, наприклад, 12-й рік парламентських виборів і тепер позачергові 14-го року, це буде велика різниця в плані демократичності. Адже навіть якщо порівняти з кандидатами, які балотуються, це абсолютно нові якісні люди в більшості випадків, і в принципі яких не входить ні адмінресурс, ні жоден тиск на членів комісії і так далі. Тому я думаю, ми справді побачимо нову якість виборів, але, знову ж таки, в певних округах, я думаю, там, де буде інтрига, там цього слід очікувати. Я дуже дякую вам за ваші відповіді, за те, що знайшли час, прийшли до нас на ефір. Це був Микола Щур, експерт виборчого права. Ми говорили про те, якими будуть майбутні парламентські вибори. Ми продовжуємо. Поки одні воюють, інші перерозподіляють державну власність. У Вузлове, що на Львівщині, триває війна за спиртзавод. Працівники виступили проти призначеного з Києва начальника. Кажуть, не розуміють, чому на успішному підприємстві, яке приносить дохід державі, взялися міняти керівництво. Підозрюють, комусь не дають спокою прибутки спиртзаводу. Тому готують державне підприємство до приватизації.
претензій до нас ніяких не було. Підприємство отримувало прибутки, напевно, найбільше за 100 років існування цього підприємства. У нас була небачена рентабельність за всі ці роки. І всі ці три роки забезпечення матеріалами практично не проводилося. Ми складаємо такий бюджет грошових коштів і вказуємо, що нам потрібно. Ви розумієте, вони не звертали уваги, що нам потрібно. Вони просто отак пальцем тикали, ото-то ми вам дамо, а решта думайте, де собі взяти або працюйте так. Колектив на прузі. З квітня їм не дають працювати. Ледь не щомісяця нові керівники. Постійні перевірки та блокування роботи. 5 осіб, серед яких і головний енергетик, бухгалтер і голова профспілки, взагалі відсторонили від обов'язків. Фактично в самих наказах немає жодних ніяких посилань на правові норми, на підставі чого вони це роблять. Тому вважати, що ці накази є правомірними, немає жодних підстав. Люди бояться, що якщо так піде далі, вони всі залишаться без роботи. А на спиртзаводі нині працює до сотні осіб, родини яких залишаться без засобів до існування. Керівництво «Укрспирту», якому підзвітне вузлівське підприємство, наразі тільки блокує його роботу, роблячи неприбутковим. Говорить, що от зараз прийшла в них нова команда. Ну як прийшла нова команда, коли 70%, ну може 50%, в них всі осталися старі. Можливо, вони ті гроші між собою дерибанять, хоча чи вони пропали, чи не пропали, ніхто не знає. Ну їх немає. А ми, скільки ми просимо? Дайте нам різця купити. Ну, то я як токар говорю про свої професії. Купіть мені різця, нету денег. Ну, будь ласка, на пайку купіть того різця, теж нету денег. Наш завод повністю готовий до пуску, а нам говорять, ви не можете пуститися. Це блокування з боку ДП «Укрспирт». Чому? Не оплачуються рахунки, які ми їм подаємо. Наприклад, настав час для повірки засобів вимірювальної техніки. Великі рахунки треба оплатити. Нам не оплачують. Щоб вирішити ситуацію, працівники спиртзаводу пропонували призначити на місце керівника людину з колективу. Але думок людей ніхто не слухає. Тому працівники не вірять, що зживуться з новим керівником. Коли до людей просто кажуть, люди, та не будьте стадом, знаєте, всередині якось все перевертається від тої злості. За кого ви нас маєте? Ми маємо свою думку, розуміємо, що твориться в державі. І зрештою, показувати свою зверхність, ну то не личить. Зрештою, не треба забувати, що недавно у нас була революція гідності. Та за що ми боролися? В п'ятницю працівники спиртзаводу надіслали листа до уряду та Верховної Ради, в якому просять розібратися в ситуації і допомогти її вирішити. Інакше поїдуть до Києва пікетувати «Укрспирт». Люди кажуть, колектив готовий до компромісу. Але якщо на це піде і керівництво в Києві. Понад 3 місяці львівський ринок привокзальний без електроенергії. І хоча «Львівобленерго» готове подати світло, на заваді стала ухвала суду. Підприємці обурені. Заручниками Феміди стали 4 тисячі торговців. Далі у сюжеті. Під час останнього засідання суд Шевченківського району долучив до розгляду справи про спілку ринку «Привокзальний». Таке рішення підприємці вважають маленькою перемогою. Вже 2 місяці без світла і 4 тисячі працюючих людей, які годують свої сім'ї в час війни, коли Україна воює з Росією і допомагають нашим бійцям, які воюють на Сході, не можуть залишатися стільки часу без світла. І слава Богу, що суддя прийняв до розгляду, щоб включити профспілку як третя сторона. Ситуація в даний час взагалі жахлива. Світла немає 2 місяці. На якій основі, хто відключив? У нас вся проплата з місяця в місяць оплачувалася електроенергія. Ніхто нас не попереджує, ніхто нічого не сказав. І 2 місяці, уявіть собі, 2 місяці працювати без електроенергії. Позов, який розглядає суд, стосується фізичної особи «Обленерго». Юристи і сам начальник управління таку ситуацію вважають неприпустимою. Сторонами в цивільному процесі можуть бути тільки фізичні або юридичні особи. В даному випадку мене, як відповідачем один, вказали посадову особу начальника Львівського міського відділення електропостачання. Така ухвала, якою заборонено здійснювати підключення електроенергії, явно зачіпає і порушує права та законні інтереси всіх підприємців, які здійснюють діяльність на території
на території ринку. Тому тут однозначно суддя, ну скажімо так, в цій частині розібрався і дійшов правильного висновку, що права та інтереси підприємців зачіпаються. У зв'язку з відсутністю світла підприємці несуть значні збитки. Чимало людей не дорахувалися й половини своїх прибутків. Де знайти правду і в кого шукати порятунку, підприємці не знають. Таким видався понеділок 29 вересня. Події змінюються щохвилини. Ми аналізуємо тільки найважливіше. Залишайтеся на Другому. З вами цей час провела Ярина Матвіїв. На все добре.